На календарі п'ятниця, 20 липня. Інформаційний випуск новин вже готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Доброго вечора. Сьогодні наші журналісти підготували для вас інформацію про наступні події. Не працюють гідранти. Як вирішити це питання? Проблеми пацієнтів. 18 важкохворих залишаються без життєво необхідних препаратів. Без лікарні. У Чинадіїві люди не знають, де отримувати допомогу. Врятувати життя. Мешканка Хуста потребує невідкладного лікування. Новий майданчик. Дозвілля для молоді. 1 січня вже наступного року багаті українці можуть опинитися під посиленим контролем податківців. Такий проект закону напередодні розробив Мінфін. У розумінні Мінфіну платник податків з високими статками – це той, хто відповідає одному з наступних критеріїв. Перший – платник є кінцевим бенефіціаром великого платника. Другий критерій – багатий українець – той, хто напряму чи опосередковано володіє 10 і більше відсотками статусного капіталу або права голосу придбаних акцій податкового резидента іншої держави – з доходами більше 1 000 000 євро за рік, що передує звітному. Третій критерій – багатими вважаються українці з річним доходом понад 50 мільйонів гривень. Як наголошується, для багатих українців законопроект запроваджує штрафи за несвоєчасне подання податкових декларацій. Розмір штрафу – це 10% від суми нарахованого податку на доходи фізичних осіб. 20 липня на трасі Київ-Чоп сталася жахлива трагедія. Мікроавтобус зіткнувся із вантажівкою. Внаслідок аварії загинуло 10 осіб. Є вірогідність, що серед них можуть бути двоє дітей. Але цю інформацію поки що не підтвердили. За інформацією відділу комунікації ГУНП в Житомирській області, водій маршрутного автобусу, рухаючись у напрямку міста Житомир, скоїв зіткнення з вантажівкою ДАВ з напівпричепом. Відомо, що ще 10 осіб із отриманими травмами різного ступеня важкості доставлені до медичних закладів. На місці події працювали правоохоронці. У Ясінях вантажівка врізалася в електроопору. Водій автомобіля, навантаженої тирсою, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Очевидці стверджують, що причиною ДТП є різкий поворот і зустрічна автівка, з якою вантажівка ледь розминулася. Ударом було пошкоджено кабіну вантажівки та електроопори. Водій не постраждав. На цій ділянці дороги зараз працює ремонтна бригада, яка кладе асфальтне покриття на автошляху з СМТ Ясіня до села Чорна Тиса. Їх тягач і допоміг витягнути постраждалу вантажівку з кювету. Електропостачання в цій частині селища наразі відновлено. У селищі Чинадіїво Мукачівського району син вбив свого 52-річного батька. Поліція затримала підозрюваного. 20 липня о 3:50 ночі до поліції надійшло повідомлення про смерть мешканця Чинадіїва, на тілі якого медики виявили ножові поранення. Правоохоронці встановили, що тілесні ушкодження потерпілому завдав його син. В ході раптово виниклої сварки чоловік, який перебував у нетверезому стані, наніс кілька ножових поранень батькові в грудну клітку. Від отриманих травм потерпілий помер на місці події. Знаряддя злочину поліція вилучила і направила на експертизу. Чоловіка затримали за фактом злочину, слідчі відкрили кримінальне провадження. За частиною першою статті 115 чинадіївцю загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Дороги будуть. Укрзалізниця вирішила питання з вагонами для асфальтних заводів Закарпаття. Нагадаю, що вони скасували піввагони, які перевозять щебень. На Закарпатті зупинилися усі асфальтні заводи. Як повідомив на прес-конференції виконуючий обов'язки голови правління Укрзалізниці Євген Кравцов, він зустрівся з керівником Львівської залізниці, який їй пообіцяв врегулювати ситуацію. Всі необхідні обсяги підвезення щебеню для роботи асфальтних заводів для виконання дорожніх робіт під контролем, повідомив Кравцов. За його словами, залізнична система дуже велика в Україні, тому такі ситуації необхідні, щоб спрямувати вантажопотік і вводити інструменти для балансу системи. 48% гідрантів в Ужгороді не працюють, а вода у пожежних машинах закінчується вже за 5 хвилин роботи рятувальників. Аналогічна ситуація і в Мукачеві. Цей показник – один з найгірших в Україні. В чому ж проблема, дізнавалася моя колега Мар'яна Мартин. Кожна секунда на вагу золота, як і кожна крапля води, коли мова йде про пожежу. Однак запасів у спецавтівці пожежники вистачає всього на 5 хвилин роботи. Далі ж у хід іде вода з гідрантів. Треба.
Однак подекуди в області рятувальникам протипожежне водопостачання просто не знайти, бо його немає. Питання актуальне у всій області, однак в обласному центрі нагальне. Тільки вдумайтесь, майже 50% пожежних гідрантів в Ужгороді несправні. І між іншим, це найгірший показник на території держави. Аналогічна ситуація і в Мукачеві. Кричущі міста Ужгород, Мукачево, де до 50% пожежних гідрантів несправні, відсутні показники. Ці дорогоцінні хвилини, поки вона знайде пожежний гідрант чи взагалі джерело водопостачання, це хвилини, за які згорає майно наших співмешканців. Неодноразово пожежники зверталися до представників місцевого самоврядування з проханням відрегулювати ситуацію. Однак марно. В області півріччя відремонтовано, реконструйовано, поставлено нових 11 пожежних гідрантів, але це дуже мало. Взагалі наша область дуже зневоднена, ви це знаєте, це багато населених пунктів взагалі без річок, де відсутня можливість забору води. У водоканалі Ужгороду розповідають, в поточному році встановили 4 нові гідранти по вулиці Можайської та один по Шумній. Минулоріч замінили 20 пожежних гідрантів. Однак і справді майже 50% з більше як 400 гідрантів нині на робочі. І вона тут не тільки утримувачів. На сьогоднішній день на балансі водоканала 403 пожарних гідранта, плюс 12 відомственних, це 415. 98 пожарних гідрантів у нас неробочих, 101 заасфальтовані дорожніми організаціями. У водоканалі Ужгороду запевняють, намагаються працювати у цьому напрямку, незважаючи на кадрову проблему та відсутність коштів. А поки робота йде звичним темпом, рятувальники фіксують невтішну статистику. Так, протягом 2017 року в області зафіксували збільшення пожеж на 12%. Разом з тим і рік прийдешній для рятувальників розпочався не солодко. Тільки за перші півтора місяці загиблих під час надзвичайних ситуацій більше як на 100%, ніж у минулих роках. Тож варто сподіватися, що ці цифри змусять представників місцевої влади задуматися. Угорщина надасть Закарпаттю хлор для очистки питної води. На Закарпатті для знезараження питної води він використовується на 18 підприємствах водоканалу. Через зупинку українського підприємства «Дніпроазот» запасу хлору для безперебійної роботи насосно-фільтрувальних станцій області залишилося на кілька тижнів. Після цього підприємства змушені будуть припинити свою роботу і зупинити централізоване постачання води населенню, що неминуче призведе до спалаху інфекційних хвороб. Щоб не допустити такого сценарію, Геннадій Москаль звернувся до Генерального консульства Угорщини в Ужгороді з проханням поставити на Закарпаття необхідний для очистки питної води рідкий хлор. Надійшла відповідь, в якій зазначено, що Угорщина, яка є виробником хлору, відгукнулася на прохання і надасть Закарпаттю таку гуманітарну допомогу. Зараз визначається механізм якнайшвидшого транспортування рідкого хлору. Його прибуття в області очікують вже наступного тижня. На Закарпатті склалася критична ситуація з медпрепаратами для хворих із термінальною стадією хронічної хвороби нирок. Ліків немає. За словами Геннадія Москаля, якщо ліки не будуть закуплені найближчим часом, 18 важкохворих пацієнтів приречені. Деталі залишаю за моїми колегами. З протягнутою рукою і у світ, вкотре закарпатські чиновники змушені просити допомоги з ліками в Угорщини. І все через бездіяльність МОЗ. У нас 18 є тяжкохворих пацієнтів на всю Закарпатську область із гострою нирковою недостатністю, які живуть тільки завдяки тому, що їм постійно вводять медпрепарати перитонеальний діаліз. Остання заявка була така подана офіційним листом від Департаменту охорони здоров'я на Міністерство охорони здоров'я 5 травня цього року. Але відповіді немає. Неможливо дати людям померти через безвідповідальність Міністерства охорони здоров'я. Тому на самий крайній випадок знову звернемося з проханням по допомогу до Угорщини. Це 2 роки тому вони вже давали ці медпрепарати для ліків для пацієнтів з гострою нирковою недостатністю. Забезпечення перитонеальних препаратів здійснюють кількома шляхами. Кошти з обласної
обласної програми та левова частка квоти з централізованих поставок від МОЗу, яка цьогоріч сягла 3 400 000 гривень. Ще у березні медики надіслали заявку, і вже з початком серпня медикаментів для підтримки хворих не буде. Та незважаючи на це, в охороні здоров'я країни мовчать. І що характерно, критична ситуація із забезпеченням витратних матеріалів для хворих, що отримують нарковозамісну терапію за методикою перитонеального діалізу, має місце вже третій рік поспіль. На офіційному сайті МОЗ по сьогоднішній день нема жодної інформації про початок процедури закупівлі витратних матеріалів для перитонеального діалізу на 2017 рік, не кажучи вже про початок процедури закупівлі таких матеріалів за 2018 рік. Неодноразові офіційні звернення до МОЗу, що просимо надати інформацію, залишилися поза увагою. На Закарпатті таких хворих, що потребують цих препаратів, 18. Це зазвичай люди з інвалідністю першої групи. Медикаменти, звичайно, можна придбати самостійно, але для цього потрібно півмільйона. Звідки взяти такі кошти? Знаєте, теоретично це маленько важко уявити, а тим паче, щоб хворий інвалід першої групи мав змогу витратити на себе такі кошти, це, ну, напевно, із розділу фантастика. Потім, а ці ж кошти передбачалися у бюджеті, на державному бюджеті на 17 рік, на 18 рік. Правда, МОЗ на сьогоднішній день дуже гарно економить бюджетні кошти, просто не використовуючи їх за призначенням. Варто сподіватися, що препарати таки надійдуть. В обласній адміністрації в будь-якому разі розраховують і на підтримку партнерів з Угорщини. Кажуть, загинути пацієнтам не дозволять. Тривалий час у селищі Чинадіїво не працює дільнична лікарня. Медзаклад, який обслуговував 27 населених пунктів та де було близько 20 лікарняних ліжок, наразі перевели на денний стаціонар з 10 ліжками. Чимало місцевих до сих пір не можуть змиритися з тим, що дільничну лікарню закрили, а відповідно лікуватися там вони більше не зможуть. Більше про проблему знає моя колега Ірина Грабко. Скоро вже півроку, як дільнична лікарня у селищі Чинадіїво закрита для відвідувачів. Люди, хоч і увічаєте, намагаються усіма способами повернути собі медзаклад. Звернулися громадяни по питанню по закриттю лікарні. В даний момент наших громадян кинули, лишилися наодинці самі з собою. Як лікарні закривають, так і все інше. Адже, зі слів місцевих, коли закривали лікарню, людей не питали, тож зараз також не почують. Вже закрили ту лікарню, нас не повідомили, коли лікарню закривали. І ми вже, чого ми будемо йти? Тож нічого не буде, нас не будуть ніхто слухати. Нас не послухали, коли закривали. Та тих, хто готовий боротися за поновлення роботи дільничної лікарні, все ж більшість. Кажуть, необхідність мати в селищі медичний заклад навіть не обговорюється. Ну, розумієте, ну то невозможно. Старі люди не мають де капельниці покласти, не мають де полежати. Є люди, ну як вам казати, самотні. Раніше медичний заклад обслуговував 27 навколишніх сіл. Бабичі сюди ходили, Брестів, Бистриця, Вільховиця, Обава, Дубино, Чебин. Куди вони тепер найдуть? Мукачеві, транспорт подорожав, людям тяжкося добрати туди. А цю лікарню закрили, а через тиждень, уявити, її хтось приватизує. Так, як приватизували школу. Інших варіантів люди не бачать, адже навіщо було закривати відремонтовану лікарню? Палати були прекрасні, чисті, теплі, годували добре, все було добре. Ні, треба комусь зробити так, щоб лікарні тут не було. Нас кинули на произвол судьби. Больниця готова, все в больниці зроблено чисто, по-людськи, персонал уже був нормальний, який відносився до хворих, як має бути, належним способом. Як розповіла нам головний лікар центру первинно-медико-санітарної допомоги Вікторія Лані, деякі дільничні лікарні району закрили згідно нововведень медичної реформи та через брак коштів у районі на утримання медзакладів. Причина закриття цих закладів тільки одна. Іде реформа охорони здоров'я на першому рівні. І у цій реформі такі заклади охорони здоров'я, як дільничні лікарні в мережі, по суті, вони вже в мозовських наказах не прописані. І не прописані вже декілька років. Мова йде про реформування цього закладу, перевод його в амбулаторію загальної практики сімейної медицини, дільничну лікарню. І з таким, знаєте, соломоновим рішенням, з 10-ліжковим фондом денного стаціонару. Тобто хворі, які лікувалися, проводили капельні маніпуляційні вливання, фізпроцедури, обстеження, аналізи, тому що в закладах
Не у всіх, але у багатьох із них залишилися. У УЗД-діагностика, у всіх залишилися огляди гінекологів, у всіх закладах цих трьох залишилися стоматологи, залишилися УЗІ, рентген. Вони працюють, вони ліцензовані, вони акредитовані. Це все залишилося. Як зазначила Вікторія Лані, лікарня функціонувала б і надалі, якби у селищній раді знайшли кошти на її утримання. За той час, поки лікарня не функціонувала, місцеві встигли відчути на собі, як це жити без дільничної лікарні. Кажуть, що відстоювати поновлення роботи медзакладу будуть і надалі, та звертатимуться до відповідних органів, аби їх почули. Почуйте наш голос. Я звертаюся до керівників всіх рангів, всіх форм керівництва, хто придумав закрити від нас лікарню. 28-річній дівчині, мамі однорічного хлопчика Яні Кутіс-Хуста необхідна допомога небайдужих. Два роки тому у неї виявили рак лімфому Ходжкіна. А лікування патології дороговартісне. І для порятунку необхідно зібрати сотні тисяч гривень. Деталі розкаже моя колега Вікторія Василенець в наступному сюжеті. Два роки тому, будучи на третьому місяці вагітності, Яні Кут із Хуста поставили страшний діагноз – рак. І аби почати лікування, запропонували перервати вагітність. Яна відмовилась і народила, тільки опісля почала активно лікуватись. Наразі жінка бореться з онкологічним захворюванням лімфатичної системи – лімфомою Ходжкіна. Аби жити повноцінним життям і надалі, та разом з чоловіком виховувати однорічного сина. Дороговартісне лікування у Києві, численні курси хіміотерапії поки не дали бажаного результату. Тому за кілька тижнів на 28-річну дівчину чекає операція із трансплантація кісткового мозку та переливання крові, що теж коштує недешево і змушує Яну просити допомоги у всіх небайдужих. До прохання допомогти підключаються друзі та знайомі молодої мами, і навіть ті, хто особисто її не знає. Вони у різний спосіб збирають кошти для онкохворої дівчини. Ножки на одній лінії. Не піднімайте таз, пускайте його так, щоб він був на одній лінії з спиною. Так у інструктора з йоги Євгенії Вакаров з'явилась ідея проводити благодійні заняття, а всі виручені кошти спрямувати на лікування Яни. Вертаючи стрічку Фейсбука, я наткнулася на один пост. Його виставила дівчина і в ньому закликала допомогти фінансово Яні Кут, це її подруга. Я тоді зрозуміла, що можу підтримати її не лише тим, що скинути гроші на картку, а й залучити до цього більше людей. Так відбулася перша наша благодійна йога. Прийшло багато людей, вона закінчилася успіхом. Якщо ж перший кількаденний курс йоги одразу мав успіх, то чомусь самостійно організувати подібне вдруге вже не вдалося, зізнається Євгенія. Відтак небайдужий інструктор, не зволікаючи, заручилася підтримкою інших своїх однодумців. Тоді я дійшла до висновку, що треба когось іще залучити до організації. Я вирішила зв'язатися з Мариною Лунченко. Вона одразу відгукнулася на мою ідею. Ми зустрілися буквально на наступний день, обговорили деталі і вже через день ми запустили перше заняття. Крім того, що вона організувала учасників цієї йоги, внесла хороший фінансовий внесок і ще дала нам можливість займатися в цьому залі. 10-денний курс із йоги стартував ще у понеділок. Охочих взяти участь в акції відгукнулася достатня кількість, що необхідна для створення групи. Серед учасниць – педагоги, бізнес-леді, медики, домогосподарки тощо. Жінки як різної професії, так віку – ті, яких перед усім об'єднало бажання допомогти. Такі люди, які залишаються небайдужими, вони сколихують суспільство і піднімають нас усіх і порозуміти, і подумати і над своїми проблемами, і над проблемами ближнього. Наприклад, я в перший раз, мені дуже подобається, і хоч чимось ми зможемо допомогти людині. Хоч трошечки, я запрошую всіх, хто нас побачить, приходити, долучатися. Власне, йога з кожним роком набуває все більшої популярності у західних країнах. Україна далеко не виняток. Йога – це ціла філософська система, що вимагає змін у всіх сферах життя людини. Ми стараємося досягати більшого рівня цих вправ в йозі. Кожен день ми збільшуємо навантаження і тим самим прогресуємо. Я б кожному рекомендувала, тому що в сучасному світі дуже багато напруження, а йога дає нам можливість заспокоїтися, привести тіло в тонус, заспокоїти розум
і відпустити весь негатив, який накопичується у нас. Яночко, тримайся, хоча я її не впізнаю, але всією душою і серцем з нею. У хості рятують життя йоги, відтак це доводить, що допомагати можна по-різному. Головне – не бути байдужим до чужого горя. Не будьмо осторонь і допоможемо молодій мамі разом. Реквізити Яни ви зараз бачите на телеекрані. Борги за газ на Закарпатті перевищили 900 мільйонів. «Закарпатгаззбут» продовжує активну роботу зі споживачами-боржниками, щоб мати можливість розрахуватися з державним підприємством за поставлений газ, повідомляє компанія. Серед найбільших боржників – споживачі Ужгородського, Мукачівського та Виноградівського районів. Заборгованість споживачів тільки в цих районах області становить 530,5 мільйонів гривень, а це більше 56% від загальної суми боргу. Процесуальним прокурором Рахівського відділу Тячівської місцевої прокуратури повідомлено про підозру старшому державному виконавцю Рахівського відділу ДВС, який, зловживаючи своїм службовим становищем, вніс завідомо неправдиві відомості до акту про реалізацію предмета іпотеки. Встановлено, що державний виконавець після продажі через систему електронних торгів СЕТАМ складу площею близько 460 метрів квадратних додатково вніс до акту про реалізацію предмета іпотеки ще й навіс загальною площею 498 метрів квадратних. В результаті незаконних дій держвиконавця місцевому мешканцю спричинено збитки загальною вартістю близько 240 тисяч гривень. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Як доїхати до свого будинку? Таке питання хвилює жительку вулиці Грибоєдова. Мукачівка дізналася, що неподалік її будинку міська влада планує встановити каналізаційну насосну станцію, яка повністю перегородить проїзд. Тож ні швидка, ні пожежна доїхати до хати не зможуть. Я вже обійшла всі інстанції, написала в прокуратуру, і це був мій останній шанс на порятунок. Але я бачу, що з цього абсолютно нічого не буде, тому що вони сказали, що це будування КНС, це є державний проєкт. І він не враховує те, що біля нього знаходиться житловий будинок, хоча це не було враховано під час планування. Вони сказали, що вони мені зроблять обхідний шлях, на що я відповіла, що які є гарантії того, що ця КНС витримає перший паводок або не буде якоїсь аварійної ситуації через рік, два і декілька років, на що вони мені сказали, що будуватися вона буде по новішим технологіям, що у нас в місті є декілька таких станцій, аварії ще поки не було. За словами Мукачівки, при плануванні будівництва КНС її інтересів ніхто не враховував. Тим часом станцію, як повідомили, у міськраді розпочнуть будувати вже найближчими днями. Втім, здаватися жінка не збирається. Каже, буде захищати свої права і надалі. І навіть дійде до очільника краю Геннадія Москаля. На Хущині покращують спортивну інфраструктуру. У Липчі на території школи будують новий спортивний майданчик із штучним покриттям. Загальна кошторисна вартість його понад 1,5 мільйона гривень. За рахунок соцеконому в районі реалізовують і інші не менш важливі проекти. Більше про це Вікторія Василенець. У Липчі на території школи будують спортивний майданчик зі штучним покриттям вартістю понад 1,5 мільйона гривень. Наразі є велика необхідність у зведенні об'єкту, тим більше, що місцеві школярі мають чимало спортивних досягнень на власному рахунку. Діти ходять в основному місто Хус займатися, і є у нас спортзал, але спортзал не є практичним, тому що дуже багато в нас проблема у школі, в нас немає місць навчання. Діти навчаються в дві зміни, відповідно, уроки фізкультури у спортзалі по 2-3 класи. Перший транш фінансування отримали ще торік у грудні. Однак будівельні роботи стартували лише із настанням літніх канікул, зокрема, кілька тижнів тому. До початку нового навчального року їх планують завершити. Будується спортивний майданчик за рахунок отриманих у минулому році коштів по загальнодержавній програмі. І тут хотів би висловити вдячність Мирославу Золотовичу Білецькому за підтримку тих проєктів. Крім того, долучилися до цього проєкту інші депутати обласної ради, зокрема Василь Юрійович Якубець. І, власне, на сьогоднішній день ми бачимо, йдуть роботи по встановленню основи покриття, після чого буде встановлено відповідне штучне покриття. Тому покращення спортивної інфраструктури у районі вже не за горами. Власне, окрім Липчі, нові спортивні об'єкти з'являться у Велятині та Липовці. У цьому році нам профінансують проекти відносно реконструкції деяких шкіл ДНЗ.
це Вишківська школа загальноосвітня, це Вишківський дошкільний навчальний заклад, Горінчівський ДНЗ. В цьому році за рахунок соціально-економічного коштів на соціально-економічний розвиток ми реконструюємо дороги у населених пунктах Сокирниця і Нижнє Селище. Загалом Хустина, згідно із постановою Кабміну, отримала наразі більше 7 мільйонів гривень з державної казни на соціально-економічний розвиток, а відтак і на реалізацію окремих проєктів у цьому напрямку. Тут хотів би висловити вдячність за підтримку, за ініціативи і за лобіювання тих інтересів Хущини на рівні Кабінету міністрів і представникам радикальної партії Олега Ляшка, які залучили немалу суму коштів, якщо бути точними, то про 4,5 мільйони гривень іде мова. І депутату Верховної Ради Валерію Валерійовичу Лунченку, який також долучився до проєктів, які будуть реалізовані за рахунок соціально-економічного розвитку. Крім того, за кошти соцеконому реконструкція доріг відбудеться і у курортній зоні Шаян. Двох іноземців, які незаконно перебували у прикордоні, затримали військовослужбовці відділу ГУТа Чопського загону. Він повідомив до відділу, що іноземці прямують у бік кордону. Двоє чоловіків, які назвалися громадянами Марокко та Лівану, перебували у прикордоні без жодних документів. Для з'ясування обставин правопорушення затриманих доставили у пункт тимчасового тримання Чопського прикордонного загону. Після встановлення особи іноземців буде притягнуто до адміністративної відповідальності. У середу 25 липня тимчасово не працюватиме пункт пропуску Вишня-Ніямецьке, повідомляють у ДФС в Закарпатській області. За інформацією митних органів Словаччини, пропуск пасажирських та вантажних транспортних засобів через пункт пропуску буде припинений з 9 до 13.30 за київським часом через проведення регламентно-ремонтних робіт з електропостачання. У ДФС закликали обрати для перетину кордону виїзду з України і в'їзду на територію країн Європейського Союзу інші митні пункти пропуску. Патрульні поліцейські Закарпаття під ранок прийшли поговорити із матір'ю про хуліганство її дитини, а вона не в курсі, що хлопець розгулював вночі містом. Ужгородські патрульні помітили на вулиці Підгірній підлітка близько 5 ранку, який нищив зелені насадження. Поспілкувавшись з юнаком, останній назвав адресу проживання. Поїхавши за вказаною адресою, поліцейські поговорили з мамою хлопчика, яка не змогла пояснити, чому її дитина розгулює вночі сама. На жінку склали відповідні матеріали за ухилення від неналежного виховання власної дитини. Літо – пора інфекційних кишкових захворювань. Щотижня в області реєструють понад 50 звернень громадян з підозрою кишкових інфекцій. З початку року медики зафіксували майже 500 випадків. З них 60 випадків сальмонельозу та близько 400 випадків гостроентероколітів. Літо – пора інфекційних кишкових захворювань. Щотижня в області реєструють понад 50 звернень громадян з підозрою гострих кишкових інфекцій. З початку року медики зафіксували майже 500 випадків. Більше ніж у половині випадків інфекційний діагноз не підтверджується. Звичайно, звертаються за медичною допомогою в основному дітки, але хворіють також і дорослі. Якщо розглядати тенденції минулих років по захворюваності на гострі кишкові інфекції, то зараз нема ніяких таких особливостей. Зараз літній сезон, сезон підвищеної захворюваності, звичайно, що якщо порівнюємо весняні місяці, порівнюємо зараз літні місяці, то, звичайно, ріст є, але це є традиційний сезонний. Однак жителям варто бути обачними. Щоб запобігти кишковим інфекціям, потрібно дотримуватися елементарних правил гігієни. Ретельно мити овочі, фрукти, не вживати сирої води, уникати покупки продуктів на стихійних ринках та ретельно звертати увагу на дату виготовлення продуктів харчування. Ну а при перших ознаках хвороби медики радять не займатися самолікуванням, а звертатися у медичні заклади. Якщо зараз у нас звернутися в аптеку, то можна придбати будь-які ліки і будь-що в себе пролікувати вдома самостійно. Проте є ризик, залишається ризик того, що людина може просто залишитися носієм або на короткий час, або на довший час. Тобто це є людина, яка є здорова фізично, вона не має ніяких симптомів, але все ж таки вона виділяє збуднику навколишнє середовище. Таким повідомленням я завершую випуск п'ятниці, а вже завтра говоримо із вами про наступне. Модернізація ДНЗ – покращити умови навчання, захистити тварин. В Ужгороді відбулася мирна акція.
На цьому в мене все. Бажаю вам хороших новин та приємних вихідних. У студії працював Євгеній Пасічник. Зустрінемося з вами вже завтра. Бувайте!